Ртутний термометр. Найбільш точний, але і найбільш небезпечний. Що робити, якщо в помешканні розбився ртутний термометр? Не панікуйте. Вийдіть з помешкання і виведіть дітей, дорослих і домашніх тварин. Відкрийте вікна. Захистіть органи дихання. Кульки ртуті зберіть за допомогою вакуумної груші, щітки або пензлика. Зібрану ртуть та залишки шкла термометра помістіть у ємність з розчином марганцю. Місце розливу ртуті помийте розчином марганцю або мильно-содовим розчином. Не використовуйте засоби для чищення. Зателефонуйте за номером 101. Правильні дії збережуть ваше здоров'я і життя. Створено в рамках проекту «Молодь прикордоння разом за безпеку», що співфінансується Європейським Союзом по програмі «Польща, Білорусь, Україна» 2007-2013.